Патріотичний арт заради перемоги. Музеї мистецтв у Кропивницькому презентували виставку «Сили Тризуба». Підготувала її місцева художниця та дизайнерка Олена Горєлова, яка після повномасштабного вторгнення виїхала до Португалії. В експозиції 88 художніх абстракцій і плакати з копіями муралів мисткині. Спеціально для виставки авторка також виготовила 25 ексклюзивних футболок. Кожну за допомогою власноруч створених трафаретів та спрей-фарб оздобила принтами з національною символікою. Колекцію дизайнерського одягу музейники виставили на продаж. Одна футболка коштує 1000 гривень. Зібрані гроші спрямують на підтримку української армії. Придбати речі та ознайомитись з творчістю художниці-біженки містяни зможуть впродовж 2 тижнів. Футболки високої якості, не схожі одна на одну. І всі виручені гроші від продажу ми передаємо в Кроп-хаб. Але з якою ціллю? Ми би хотіли за ці гроші, щоб був куплений той чи інший прибор, який потрібен для військовослужбовців. Я сьогодні дуже рада бути на цій виставці, купити і підтримати українського дизайнера. Чому я брала саме цю футболку? Тому що символічна назва. Я залишаюся в Україні з Україною і завжди з Україною. Слава Україні! Мені взагалі дуже подобається і дуже хочеться зосереджуватись на самих роботах. Це як своєрідна медитація. Бачиш це все і хочеться розглядати більше деталей і відволікаєшся від всього того, що тебе непокоїть.